Добрий день, мої любі учні! Починаємо урок «Я досліджую світ». Тема уроку «Що називають явищами природи?». Дзвоник пролунав веселий, дружно всіх він кличе в клас, і цікаве на уроці пропоную я для вас. Розглянь листочки, який з них передає твій настрій. Чому? Вправа синоптик. Пригадай, яка пора року, який місяць року, яке число місяця, який день тижня сьогодні. Розкажи свої спостереження за неживою природою, який стан неба, яка температура, чи були протягом доби опади, погода вітряна чи безвітряна. Послухай вірш. Непомітно з'явилася осінь, день коротшим стає щодоби. Глянь, берізки вже злотокосі, і в дубів багряніють чоби. Вже у теплі краї відлетіли сонцелюби, дзвінкі журавлі. Не страшні їм тепер заметілі на далекій південній землі. Розглянь ілюстрацію, чи передає вона рядки вірша. Про які зміни в природі восени розповідає автор у вірші? Це день стає коротшим щодоби, берізки вже злотокосі, в дубів багряніють чуби. А ще у теплі краї відлетіли дзвінкі журавлі. Все це ми бачимо і на ілюстрації. Ключ журавлиний, берізки золотокосі стоять. А чому журавлі відлітають у теплі краї восени? Тому що скоро прийде зима з холодами, заморозить повітря, водойми стануть сковані льодом, земля візьметься грудками і не буде їжі для журавлів, тому вони мають відлітати в теплі краї. А які ще зміни в природі відбуваються восени? Пригадай. Пригадай періоди осені, що розглядали минулого уроку. Це вересень, рання осінь, жовтень, другий місяць осені, золота осінь, а третій місяць листопад називають підзимок. Кожного дня навколо відбувається багато змін. Які вони? Наприклад, сонечко сяє, а звідкилясь взялась хмарка, а раптом пішов дощ, потім все зникло, райдуга з'явилась на небі. Листя вчора було зеленим на дереві поруч з будинком, а вранці стало вже жовтим, а потім відбувся листопад, а навесні з'являються листочки. Всі ці зміни ми спостерігаємо в живій і неживій природі. Сьогодні на уроці ми ознайомимось з поняттям явища природи, сезонні явища. Вчитимемось описувати осінні явища у живій та неживій природі. Всі зміни, які відбуваються в природі, називаються явищами природи, і кожна пора року має свої явища. Зупини відео, вивчи це правило, що таке явище природи. Зміни в природі – це явища природи. Явища можуть бути в живій і неживій природі. Розглянемо їх. До явищ неживої природи належать: розглянь малюнки і підписи до них. Хмари, дощ, торнадо, вулкан, затемнення сонця, заметіль, землетрус, сніг, гроза, роса, веселка, іній, град, туман, вітер. Які з них ти вже бачив або бачила? Ці явища природи визначають стан погоди. Зупини відео, прочитай назви ще раз, а потім розкажи їх собі на пам'ять, не менше 5. До явищ живої природи належать пожовтіння листя восени, листопад, цвітіння навесні або влітку, розпускання листя навесні, утворення плодів після квітів, відліт і приліт птахів, поява потомства у тварин. Зупини відео, прочитай ще раз назви явищ живої природи, а потім розкажи на пам'ять, скільки ти запам'ятав чи запам'ятала.
Послухай вірш. День за днем, за тижнем тижні, непомітно лине час. Різні зміни дивовижні відбуваються круг нас. От зима, весна та літо, осінь, потім знов зима. Сивий час летить над світом, і кінця йому нема. Кожен місяць, кожну пору на землі нове вбрання. І ми самі не ті, що вчора, ми зростаємо щодня. Глянь навколо оком пильним і побачиш зміни ці. Ось повільно, неухильно йдуть по черзі місяці. Поясни слова автора вірша. Кожен місяць, кожну пору на землі нове вбрання. Кожна пора року має свої явища природи, свої зміни. Тому і виглядає по-іншому. Запам'ятай, осені, зимі, весні і літу притаманні свої закономірні зміни в неживій і живій природі. Їх називають сезонними явищами природи. Розглянь ілюстрацію. Скільки всього пір року? Яка за якою йде? А тепер назви основні ознаки різних пір року. Розглянь малюнки і назви за ними пори року. Досліди, за якими сезонними явищами можна впізнати пору року. Гра «Чи буває так?» Послухай рядки вірша. Чи є в них небилиця? Доведи, чому такого не буває. А у зими на порозі цвітуть маки на морозі. А у літа на печі замерзають калачі. А у весни коло поля листя скинула тополя. А в осені коло стежки вбрались верби у сережки. А ми стали коло хати та й не можем розібрати, кому іти рибу пасти, кому воду в копи класти, кому піски молотити, кому сніги волочити. Розглянь світлини і скажи, які зміни відбуваються в природі. На лівому малюнку світанок, сонце встає, на другому захід сонця, на правому малюнку зміна дня і ночі, внизу зміна пір року. Упізнай пору року. Роздивись малюнок і обери явище природи, яке характерне для цієї пори року. Це зима, що характерне? Сніг, сніжинки. Другий малюнок – це осінь. Для осені характерні дощі часті. Третій – це літо, райдуга влітку. А четвертий – весна. Квітнуть дерева, з'являються квіти. Дай відповіді на запитання, про які явища природи нагадують тобі назви осінніх місяців. Вересень, квітне верес, жовтень, жовтіє листя, листопад. Подумай, чи залежить твоє життя від явищ неживої природи, наприклад, від дощу, снігу, спеки, вітру, а від явищ живої природи? Чому? Які події настають у твоєму житті з приходом осені? Робота в зошиті на сторінці 15. Третє завдання. Назва якого місяця збігається з назвою природного явища? Допиши її у вірш. Осінь, осінь, жовте листя стелить сад, за моря в краї далекі відлетіли вже лелеки. Анатолій Житкевич. В якому місяці жовте листя стелить сад на землі? Це листопад. Четверте завдання. Підпиши літерою А явища, властиві неживій природі, а літерою Б явища живої природи. Виконай самостійно, а потім перевір. Райдуга, гроза, вітер, хмари, дощ, іній – це явища неживої природи, а цвітіння рослин, достигання плодів, пожовтіння листя, відліт птахів – це жива природа.
Рефлексійна вправа «Дерево зростання». Вибери листочок, оцінюючи свою роботу. Було цікаво – зелений, було важко – червоний, було легко – жовтий.